Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу в Viber або в відкриту групу в Telegram, де ми обмінюємося досвідом по роботам, пов'язаним з плиткою. До вашої уваги цікава новина. Торгова марка Біхай почала постачати в Україну ручні плиткорізи. Ну, звісно, самий такий для Києва найпоширеніший – це довжина 1,20 м. І хочу я про нього детально розповісти. Як на мене, цікава модель, вона досить недорога, я впевнений, що вона буде користуватися попитом. Перше, і що головне кидається в очі, це ось така монорельса. Монорельса повністю з металу, всередині також метал, це не труба. У неї товщина 2 см, висота біля 3 см. Це міцний виріб, який я впевнений, що прослужить довгі роки. Звісно, обробка його традиційна, як і у всіх китайців, це не хромування, але ця обробка дозволяє, якщо ви слідкуєте, якщо ви після кожного дня роботи чистите і змащуєте ВД-40, витираєте насухо, він вам прослужить багато і багато років. Ну, може місяців. Давайте почнемо. Кріплення цієї лінійки. Кріплення лінійки вони зробили незвичним, ну, якщо придивлятися до інших, але порівняння буду окремо робити. Чому незвичним? Воно невелике. Воно, бачите, закріплено ось тут 2 болтами, саме кріплення. І воно невелике за розмірами. Але я сподіваюся, що його вистачить для того, щоб тримати навантаження. З торця, якщо передивитися, в шині зроблений отвір, вставлено болт і зажато 2 гайками. Я дуже сподіваюся, що ці гайки зажимають цю шину, щоб вона стояла під кутом 90 градусів до різу. Бо це принципово, якщо він буде вивернутий, то буде вліво або вправо скос. По прямолінійності я перевірив, ідеально прямий. Цей екземпляр, який вам на огляді. Але, звісно, треба перевіряти, щоб вони були. Бо китайці це такі хлопці, що вони бувають, що у них не завжди воно відповідає якості всі вироби. Це стосується шини. Шикарна шина, нема в мене ніяких питань. Слідуюче, каретка. Каретку вони взяли, тут суміш плиткорізів Шеджинг 3051 і плиткоріза 3751. Чому суміш? Тому що якщо ви подивитесь на каретку 3051, то вона дуже схожа. Чому дуже схожа? Повністю схожа. Так само каретка дуже проста. На ній закріплено, тобто прижаті просто підшипники зліва і справа. Вони їздять не паралельно, а бачите, воно вигинається вліво і вправо. Каретка саморегульована. Вона підлаштовується під товщину плитку, якої ви ріжете. Це все один до одного зроблено як Шеджинг. Має величезну ручку, що вказує, що це плиткоріз нажимного типу. Їм дуже легко ламати, тому що навантаження страшне. Слідуюче є. Тут вже з'явилася, якщо в Шеджингі 3051 лапка, вона зроблена мертво і вона ламає тільки біля лінійки, то тут лапку вони зробили окремо і її можна, вона ламає по всій довжині. Як на мене, це плюс. Знизу, якщо ви придивитесь, закріплений блок, на якому стоїть підшипник. Цей блок можна окремо і підшипник міняти, і можна і цей блочок міняти. Тут каретка, вона вся йде, її треба регулювати. Для регулювання тут дуже просте регулювання. Відкручуються оці болти, під ними є болти з шестигранником, і ви просто трошки затягуєте без фанатізму, щоб цей виріб, цей
якийсь алюміній, якийсь силюмін, тому не можна пережати, а ви трошки затягуєте, щоб у вас не було люфта. Все, і він готовий, щоб він легко рухався і не було люфта. Він готовий до експлуатації. Цей принцип такої ручки має і переваги, і недоліки. Які переваги? Різець стоїть прямо на цій каретці. Він не на ручці стоїть, він не буде у вас люфтити весь термін експлуатації. Він не залежить, він разом з ручкою стоїть. Які мінуси? Перший мінус. Ви коли ріжете, у вас підшипники ходять не паралельно, а під деяким кутом до цієї шини. Тому до цього плиткоріза принципово, щоб шина була чиста, щоб ці підшипники її не щухали, не стисали, бо буде тертя боком підшипника. Слідуючий момент. При розломі, якщо ви проводите розлом, підшипники, бачите, трошки задівають рейку. Тому явно, що при розломі, якщо він буде виконуватись особливо біля лінійки, то ви отакими діями зітрете з часом шину. Але досвід показує, що плиткорізи 3051, вони доволі живучі, довго експлуатуються, але кожен вечір треба його почистити і змастити, щоб була мікроплівка, щоб він вам прослужив довго і щасливо. Так, оцей розламувач, він не має ніяких пластикових, тут нічого не приклеєно, просто алюміній. Він тут навіть не на магніті, а бачите, ось такий піптик, який вжимається на резинці або на пружинки і фіксується в такому положенні, щоб не мішати. Давайте тепер дивимося, чи видно різець. У нас плиточники такі примхливі, що коли ріжуть, вони хочуть бачити, а де ж він ріже. Так, звісно, ця лапка трошки заважає, але глобально видно, якщо ви дивитесь з цієї сторони, ось в такому положенні видно, з такого вже не видно цього різця. Ну, глобально видно. Дивимося, що ще тут є. Ви бачите, що у нас тут стоять знизу два підшипника, які впирають знизу. І зверху стоять також два підшипника. Тут всього-навсього знизу два підшипника і зверху. Дуже проста і надійна конструкція. Так, тепер переходимо до самої основи. Сама основа повністю алюмінієва. Чому алюмінієва? Це не буде у вас ржавчини, не буде у вас... З двох сторон у нас є лінійки. Це, як на мене, плюс. Кріплення, їх можна регулювати, якщо кому треба. До речі, оцю шину також можна регулювати за допомогою оцих гайок, які я говорив. Але я не рекомендую. Ну, якщо воно навіть пів міліметра є зміщення, то хай воно так і буде. Вони затягнуті, вони залиті якимось клеєм, хай вони там і стоять. Дивимося, що у нас основа. Основа у вас алюміній, немає ніяких ніжок. Для чого ніжки? В Китаї, напевно, немає ніжок. А знаєте, для чого ніжки? Тому що якщо вам рухати цей плиткоріз, то він ковзає. Ніжки вони слугують для того, щоб він не ковзав. Ну, як на мене, можливо і самостійно зробити якусь основу. Але він всією поверхнею кладеться на стіл. І тому він менше буде прогинатися, якщо ніжки зроблені неправильно. Ну, як кажуть, кругом одні плюси і мінуси. Поверхня. Тут стоїть алюмінієва. Бачите, тут є розлом, він литий, він не витягнеться, він прослужить весь срок експлуатації. Але якщо тут він захищений ось такою металевою вставкою і пластиковою вставкою, пластикова вставка вам і дня не прослужить, вона розламається, я взагалі не розумію, для чого їх ставляють. І ви стараєтеся, що більшість розломів у вас виходила там, де є захист.
Тому що якщо не буде цього захисту, ви можете розплюснути цю алюмінієву вставочку. Але для того, щоб розплюснути, це треба ще постаратися довгі місяці її плющити. Слідуюче, ось така резинка зверху наклеєна. Вона не проста резинка, вона складається з двох шарів. Як ви бачите, верхній шар тут біля 3 мм, він міцний. Далі йде каучук м'ягенький для того, щоб вона прогиналася. Дуже гарно зроблена, і ця технологія, вона довго і якісно служить. Слідуюче, поставили лазер. Деякі люди люблять, щоб плиткоріз працював. Подивіться, він б'є до самого кінця. Його видно. Ну, звісно, хотілося, щоб він був яскравіше, але повірте, його реально видно на плитці, і вам він допоможе в роботі, якщо ви користуєтеся лазером. Бо більшість людей у нас ставить міточки і працює по міточкам. Немає претензій, дуже якісно зроблено, легко включається. Тут дві батарейки, міні-пальчики, які вставляються. Ну, перестали працювати, вставили два пальчики, вони копійки коштують, і далі працюють. Слідуюче, яка перевага цих плиткорізів? Що в них є ось такі шикарні бокові упори. Ці бокові упори, вони вставляються, ну теоретично їх треба вставляти і тут гаєчки накручувати, ну хто ж це буде робити? Це дуже довго і незручно. Тому вони просто вставляються сюди. Отак зверху я фіксую, щоб вони можуть пересуватися, як вам треба, для того виставити кут, діагональ різати чи інші кути. Але саме головне, для чого вони слугують? Для нарізання, серійного нарізання плитки. Звісно, плінтус, тут якщо і різати, то серійно, то він має бути там сантиметрів, виходить, зараз скажу скільки, мінімально. Сантиметрів 10-11 і більше полосочки, бо упор ближче не підходить. Але якщо вам взагалі якусь серію різати, ну як на мене це знахідка. Крім того, плитка не перевалюється, вона лягає на ці бокові упори. Як на мене, дуже зручно. Ну а це для діагоналі. Якщо у вас дуже широка плитка, то ви можете поставити із зворотньої сторони ось таку ніжку. В комплекті йдуть ключі. Китайці традиційно кидають дуже багато і шестигранників, і ключів, і болтиків, і гаєк. Дуже багато, але воно вам, ну, звісно, можливо і знадобиться для регулювання. На початку, коли ви приступаєте до роботи, ви регулюєте. Як на мене, от він охайно зроблений, немає в мене претензій, дуже охайно. І я впевнений, він буде приймати участь, звісно, буде у нас тепло-стало вже, скоро ми будемо експериментувати, як він себе покаже по порівнянню з Шиджинга 3751, з іншими плиткорізами. В його ціновій категорії я попробую, як ріжуть ці плиткорізи, щоб зробити висновок, наскільки якісно він працює. Пам'ятайте, якщо ви живете в цивілізованому світі, то і поводитись треба так само цивілізовано. Росія – це країна-агресор, це країна-ізгой. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого у росіян, не продавайте росіяни. Ще раз повторюсь, Росія – це країна-терорист, яка анексувала і веде війну і вбиває українців. А для українців хочу сказати одне. Якщо ви не тримаєте зброю, то допомагайте ЗСУ. Слава Україні!